Іван Пею, керівник молодіжного клубу CTN. Більше 3 років займається організацією соціальних і молодіжних проєктів. Доброго ранку. І Марія Михаляк, адміністратор молодіжного клубу. Доброго раночку. Дякую, що такий дощовий, ливневий ранок до нас завітали. Отож, молодіжний клуб. Мені вже не терпиться дізнатися, що так, аналогів такого у нас ще не було. Розказуйте про його ідею, як створили. Я знаю, що все розпочиналося давно, просто із посиденьок із друзями. Сьогодні маємо масштабний молодіжний клуб. Розказуйте, діліться. Хотіли просто з друзями збиралися, це понравилось нам, цікаво було. Тобто ігри, времяпровождення, це класно. И решили это сделать на большем масштабе, то есть приглашать друзей, гостей наших и как бы выйти на город, то есть чтобы привлекать молодежь города. И самое интересное, хотели сделать то, чего не было в городе. То есть мы интересовались, что есть, а чего нету. Чем интересно? Да. И вот мы выяснили, что вот те проекты, которые мы делаем, то они не сильно практикуются, их особо нет. И мы решили эти проекты использовать. Швидше розказуйте, що це за проекти і чого ж такого не було у нас в місті, що є вже на сьогоднішній день? Один із таких інтересних проєктів, який нам подобається, це настольні ігри. Це різні ігри. Многі знають, настольні ігри – це шахмати, шашки і все остальное. На самом деле, на сьогоднішнє время їх дуже багато, і тільки потрібно успівати за ними слідити, і як би їх іграти, і вивчати ці ігри. І от ми вирішили, що настольні ігри, ми скільки гуляли по місту, скільки з молодежі спілкувалися, їх не було. І у нас з'явилася ідея, значит, нужно сделать это. Які, можливо, найцікавіші для тих, хто приходять на ці настольні? Есть очень много интересных игр, но особенно есть такие, может, название никому сейчас ничего не скажет, потому что надо... Но есть интересная монополия, мафия, потом пустыня. Это классные игры, когда молодежь приходит, у нас там ограниченное время, там 1.5-2 часа, но никого нельзя выгнать. То есть все хотят, потому что оно как-то так затягивает, очень интересно. І множество других ігор є, які можна іграти. Як ви збираєтесь? Як ви організовуєте для молоді, як часто? І чи лише молодь до вас приходить? Чи може ще беруть там зі собою постарше людей за віком? Чи лише от молодь? І як часто ви збираєтесь для гри в настольні всякі ігри? Ну, в основному приходять молодь, більший процент молоді. А так, к нам заходять і постарше також люди. Ну, це в основному по знайомству, а так молодіжь. А для дітей є у вас щось? Да, мы буквально недавно, нас приглашают проводить какие-то на больших мероприятиях, какие-то детские программы. Вот недавно масштабный такой проект был «День подяки» в городе. И вот приглашали, мы там устраивали детские мероприятия и вот участвовали, помогали в этом мероприятии, то есть именно в детском направлении. Это новая ланка такая, пока еще дізнається, чем цікавляться дети. Да. А ви ж у вас не лише настільні ігри, правильно я розумію? У вас ще достатня кількість проєктів. Я знаю, що влітку ви виїжджали на понтон, да, щотижня, теж там щось організовували. Розкажіть про цю історію. Летом мы устраивали, выезжали каждый день на Советскую, уже на Соборную, выезжали и проводили настольные игры, именно чтобы привлечь молодежь, которая гуляет. Чтобы заучить их, да, правильно? Да. Чтобы масштаб как бы был больше, для того, чтобы больше людей узнали об этом. Потом мы устраивали в течение 1.5 недели каждый вечер кинопосиделки. Ага. То есть на улице это классно. Мы раздавали там, уже не помню что, но что-то вкусненькое. Да, и мы приглашали людей для того, чтобы как бы можно было хорошо время провести просто на улице, знакомясь друг с другом, общаясь, и чтобы заводилось новое знакомство. Да, также были пикники. Мы выезжали в лес и проводили там, играли в волейбол, играли в разные игры и ели. А що може бути найпрекрасніше? Да? На повітрі посмакувати, повідпочити. Смачненьке, солоденьке. От я розумію, що завдяки вам, да, вашим проектам знайомиться молодь, да, Миколаєва, знаходять собі нових друзів, знаходять нових знайомих. Ну це ж правда, я думаю, що така ціль і ідея була, да, при організації вашого клубу. Абсолютно вірно. Есть очень много организаций, очень много движений, которые кто-то социальные проекты двигает, кто-то другие проекты. И мы хотели, чтобы максимально объединиться и вместе с молодежью, которая, то есть большим масштабом, большим количеством молодежи, организовать какие-то социальные проекты. У нас есть как бы дальше на лето запланированные проекты, которые мы хотим привлечь как, ну, людей, различные организации там, и проводить эти мероприятия. То есть мы проводили там проспект, просто убирали
собирали листья прошлой осенью. Там, и вот побрали листья, да. Потім зібралися, пограли, так? Вот, абсолютно верно. І от ми хочемо привлечь як можна більше молодежі для того, щоб ці проекти для міста були масштабні, щоб кожен чоловік молодой мог участвувати в цьому проєкті і щось робити для міста. Як щодо атмосфери? От, є багато людей, які з задоволенням би завітали на той чи інший проєкт, але вони соромляться, бояться, що мене там ніхто не знає, як я прийду туди. Вот за это есть, если, например, арт-кафе, который мы проводим, там это более такое торжественное, более официальное мероприятие. Что за арт-кафе? Расскажи про него. Я знаю, что наибольшим часом у вас намечается, так? Да, в середине декабря у нас планируется следующая встреча. Буквально в прошлое воскресенье мы проводили вот последний арт-кафе, который было. И то есть там может где-то сложнее познакомиться. За это есть настольные игры, которые каждую неделю мы можем встречаться в маленьком кругу и знакомиться, и людям, которые, может, не так удобно в больших мероприятиях, они легко себя чувствуют в маленьких кругах. Починати потрібно з меншого часу. Естественно. Так легче многим ребятам знакомиться, где-то себя найти, где-то себя увереннее чувствовать. То есть, як вас знайти? Де вас шукати для тих, хто хоче пограти? Саме, наверное, просто сейчас для молодежи это социальные сети. Это Instagram, мы подписаны CTN. Вот там можно нас найти. Вся информация у нас обновляется. Мы каждый день там обновляем. Вы знаете о наших мероприятиях и о наших встречах, которые там в ближайшее время будут. Взагалі дуже круто. А коли буде найближча гра? Так прийти і пограти хочемо. Щось таке невеличке, немаленьке, щоб ті, хто соромляться, могли також завітати. Можливо, з друзями своїми. Абсолютно свободно. Тобто можна завтра в 18:00 прийти на нашу зустріч. От четвер. Да. Приглашаем всех. Но я говорю, что самое простое – это подписаться на Инстаграм, и люди, каждый будет знать, где нас найти, когда и во сколько. То есть все там есть. Подробиці дізнаєшся вже в Інстаграмі. Так, або граючи під час гри. Взагалі молодь у нас активна, так, в Миколаєві? Дуже активна, очень. Так? Це вдохновляє для того, щоб щось організовувати, щось проводити, тому що є з ким. Так, відгукуються на нові проекти, да, на нові якісь ідеї. Я думаю, що це класно. І це... А взагалі постійних учасників скільки вже у вас? Такі незмінні обличчя, які щоразу з вами, щоразу поряд, щоразу прийдуть і пограють. Примірно около 10 чоловік, которые именно на игры каждый раз приходят. Около, наверное, 20, которые на арт-кафе, которые вот они на арт-кафе часто приходят, вот им это нравится, для них это классно. То есть каждый может найти то, что для него интересно. На арт-кафе у вас там все завгодно, навіть дива, чарівники, знаєш, ви запрошували чарівника в цю неділю, так? Правильно, був хлопчик-фей. Я навіть боюся вгадати, що буде, що ви ще вигадаєте, що буде наступного разу. Дітей, знаєте. Ми будемо старатися, чтобы было что-то интересное, новое и чтобы каждому было хорошо там. Ми вам щиро дякуємо, нам вже з вами приємно, тому що ваша посмішка, ваша енергія в очах, її видно, вона заряджає. Ми вам дякуємо за ваші проекти, за те, що долучаєте молодь. Я нагадаю, що в нашій ранковій студії був Іван Пею, керівник молодіжного клубу, та Марія Михалюк, адміністратор молодіжного клубу CTN. Долучайтеся, грайте, знайомтеся, життя прекрасне, миколаївська молодь, долучайтеся.